Не я закутив кайдани в неволі Бога прославляв. Хоч гибли вірні християни, не я цей світ на рай міняв. Не я лишав стару хатину і дома неньку золоту, та йшов на проповідь святу, та знавши, що там і загину. Не я світив в нічній омані, хоч світлом був, та не завжди. Не я в досвітньому тумані готов був йти під всі суди. Не я давав усе, що маю, хоча й дати, що я мав. Мене ніхто іще не гнав, та часом сам кудись тікаю. Не я герой святої віри, і крізь вогонь я не пробіг. Не я кидався під приціли, аби мій друг в труну не ліг. Не я, стававши на коліна, всю ніч із Богом говорив, і серце так не запалив, щоб те горіло, мов стіж сіна. Не я, біблійний ідеал, яким себе всі поробили, не прагну я людських похвал і сліз не лью, як засудили. Не я, завжди молився охоче, бува, що віра та у Бога, і криком серця те шепоче, та щирим є воно для Бога. Амінь.